Мавік. Колонізація сонячної системи. Уран. Епізод 6. Вступ. Світ, що лежить на боці. Ми залишили помаранчеві тумани Титана і вирушили ще далі у темряву. Попереду Уран, 7-ма планета від Сонця, блідо-блакитний гігант, який кидає виклик усім законам порядку. Головна особливість Урана – його нахил. Планета буквально лежить на боці, обертаючись навколо Сонця, ніби котиться м'яч. Це створює найекстремальніші умови у сонячній системі. Полярна ніч тут триває 42 роки, а магнітне поле зміщено настільки, що компаси тут просто безглузді. Але саме тут, серед вертикальних кілець і хаотичних супутників, людство розгорне свій найбільш амбітний проєкт – колонізацію на межі темряви. Сьогодні ми дізнаємося, як вижити там, де сонце не сходить десятиліттями, і чому найстрашніший супутник у системі стане нашим головним домом. Розділ 1. Міранда. Хаос як дім. Геологічний кошмар. Нашою першою метою є супутник Міранда. Це найбільш понівечене небесне тіло, яке ми коли-небудь бачили. Гігантські розломи, каньйони глибиною у 12 разів більшою за Гранд-каньйон на Землі та хаотичні скелі. Міранда виглядає так, ніби її розбили на шматки, а потім невдало склеїли назад. Фантастика номер 1. Міста вертикалі. Саме в цих каньйонах ми побудуємо наші бази. Уступ Верона – найвищий обрив у сонячній системі висотою у 20 кілометрів. Наші бази будуть вбудовані прямо у стіни цих скель. Ми створимо вертикальні міста-шахти, де гравітація настільки слабка, що стрибок з вершини триватиме цілих 12 хвилин, а приземлення буде м'яким завдяки реактивним ранцям. Ресурси крижаного гіганта. На відміну від газових гігантів, Уран складається переважно з крижаного льоду, суміші води, метану та аміаку під величезним тиском. Ми розгорнемо атмосферні видобувні платформи, що будуть плавати у верхніх шарах Урана, збираючи гелій-3 для наших двигунів майбутнього. Напишіть, чи ризикнули б ви стрибнути з 20-кілометрової скелі на Міранді, знаючи, що падатимете 12 хвилин? Розділ 2. Світловий хаос і енергія темряви. Цикли довжиною за життя. Через нахил Урана північний полюс планети освітлюється 42 роки, а потім на 42 роки занурюється у повну темряву. Це створює колосальні проблеми для енергоспоживання. Фантастика номер 2. Мобільні колонії. На супутниках, таких як Аріель та Умбріель, ми побудуємо рухомі поселення на рейках. Ці міста будуть повільно переміщатися по поверхні супутників, постійно залишаючись у зоні термінатора, там, де сонячне світло завжди ковзає вздовж горизонту, забезпечуючи мінімальну енергію та захищаючи від екстремальних холодів темної сторони. Магнітний хаос. Магнітосфера Урана не збігається з його віссю обертання. Вона постійно виляє, створюючи потужні електричні розряди. Ми навчимося використовувати цю енергію, будуючи орбітальні пастки для електронів, перетворюючи хаотичне магнітне поле планети на гігантську електростанцію для всієї системи. Підпишіться на канал, щоб не пропустити фінал нашої подорожі до Нептуна. Це історія, яку варто знати кожному. Заключення. Лабораторія майбутнього. Уран – це не просто планета, це випробувальний полігон для людства. Тут ми вчимося жити в умовах повного географічного та магнітного хаосу. Кожен крок на Міранді чи Аріелі робить нас сильнішими, готуючи до наступного, останнього кроку. Наступний епізод – портал у безодню. Ми вирушимо до Нептуна,
де вітри швидше за звук, а супутник Тритон готує нас до виходу у пояс Койпера. Готові побачити справжній край світу? Напишіть «Нептун» у коментарях, якщо чекаєте на наступну серію.